Дунай цієї весни сильно обмілів через незначну кількість опадів та майже безсніжну зиму. Яка наразі ситуація склалася на українській ділянці річки та чим це загрожує, дивіться в інтерв'ю з провідним гідрологом Дунайської гідрометобсерваторії Анастасією Уткіною. На українській ділянці Дунаю цієї весни спостерігається обміління. Недостатня кількість опадів та майже безсніжна зима у горах, де бере свій початок друга найбільша ріка у Європі, спричинили таку ситуацію, розповідає нам провідний гідролог Дунайської гідрометобсерваторії Анастасія Уткіна. Половодье достаточно низкое, можна сказати, що практически без осадків був весенний період, і в связи з тим, що зима була теж достатньо тепла, прежде всего в Європі. Високогорні запаси снігу достатньо скудні були, і поэтому в період потепління не було глобальних таяння снігів, що дозволило б прохождення високої волни весеннього половодя. Опадів майже не було як на річкових притоках, так і на верхньому та середньому Дунаї. Через це обмілів Ніжний Дунай, який просто не отримав від них достатньої кількості води. У порівнянні з двома попередніми роками рівень води дійсно низький, каже нам пані Анастасія. Якщо в 2018 році максимальний рівень по Рені составив 530 сантиметров, если не изменяет память, то в этом году мы имеем на сегодняшний день максимальный уровень порядка метра. Окрім проблем для судноплавства, обміління Дунаю негативно впливає на водообмін в придунайських озерах. Не всі питаються від Дуная, і якщо як такового половодя немає, то произвести водообмін в озерах – це крайне складно, за счет того, що воду можна збросити, а набрати поки не з чого. Поэтому, соответственно, это, скорее всего, отражается на качестве питьевой воды, я так предполагаю. Наша вот украинская дельта зависит от того потока воды, который к нам по течению с верхнего, среднего, с боковой приточности поступает вода. Если это в целом и, скажем так, хороший такой поток, то мы имеем возможность произвести водообмен в озерах. Есть вода, скажем так, свежая, вот не застоянная. Поки що ситуація на українському Дунаї склалася таким чином, але, можливо, у червні вона зміниться на краще, и уровень воды трохи поднимется. Все-таки мы еще тешим надеждой себя, что июньские дожди, возможно, будут, и дай бог, чтобы они были ливневого характера хотя бы неделю, там, полторы, и если бы они были на верхнем, на среднем и в целом на притоках, то, конечно, бы хорошая бы волна сформировалась. Тетяна Цуркана, Дмитро Карачебан для програми новин.